Безоплатно орендувати кисневі концентратори зможуть жителі Чернівецької області. Взяти апарат додому дозволятимуть буковинцям, які проходять реабілітацію після коронавірусу. Як отримати життєво важливий кисень, дізнавався Іван Сірецький. Пан Микола перехворів на коронавірус. Каже, після недуги відчуває сильну задуху, крім того, у чоловіка слабке серце. Подолати постковідні симптоми найефективніше допомагає кисневий концентратор. Відтепер його можна безоплатно орендувати в сімейного лікаря і підтягти здоров'я вдома. Підтає бодрість, кислород, легше дихати, дуже добре. Багато в нас тут і багато населення, багато случаїв таких. А як такого апарата нема, то дуже погано. Тоді немає чим людей, як сказати, спасати. Задуха і слабкість – це ті симптоми, які залишаються надовго. У багатьох пацієнтів місяцями не повертаються смак і нюх. У всіх залишаються хронічні захворювання, дуже важкі фібрози. Люди задихаються, хворіють, ну і сердечні хвороби. Нам дуже потрібні, звісно, концентратори, тому що без концентратора настоящий фіброз вилікувати майже неможливо. 400 таких апаратів придбали за субвенції з держбюджету. Амбулаторія в селищі Красноїльськ неподалік румунського кордону отримала 3 концентратори. Щоб під'єднати апарат, потрібно кілька хвилин. Все показано, навіть навіть я до інструкції не дійшов. Все зрозуміло, підключається, є масочка, є для дитини. Дуже удобно для хронічного хворого, є носики. Лікарі кажуть, кисень згодиться не лише для лікування та реабілітації ковідних хворих. Цей концентратор також можна буде використовувати і при бронхіальній астмі, і при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при серцевій недостатності. Безоплатна оренда кисневих концентраторів доступна по всій Україні. Щоб скористатися апаратом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, Чернівецька область.